коли ми зараз готуємось до сочельника і обіймаємо близьких, хтось там в голоді і, можливо, стікає кров'ю. Що полон – це страшне, що ми не маємо права розслабитись і вважати, що все якось там само собою вирішиться, що голос кожного з нас важливий, навіть пам'ять наша важлива, навіть думка важлива про те, що там хлопці, які захистили нас. Вирішили долучитися до автопробігу, тому що наші військові вже 19, 20, 18 місяців в полоні, і просто неможливо на це дивитися і мовчати, нічого не робити, і чекати просто, поки хтось щось з цим зробить.